Любі мої, усім доброго дня. Я неймовірно рада вас вітати. Вмикайте, будь ласка, камери свої і будемо розпочинати. До речі, в мене до вас неймовірно круте питання. Міланочко, привіт, зайчику, давно тебе не бачила. А в мене до вас дуже серйозне питання. Скажіть, будь ласка, ви вже підготувалися до Нового року? Так? Знаєш, всі готові. А мамам допомогли нарізати олів'є? Да, Міланочка вже так, вже готова. Супер, я неймовірно рада, що ви такі в нас помічнички. Тож, мої любі друзі, в нас Новий рік ще на носі, на самому носі. І будемо тоді розпочинати до нього готуватися. А в цьому нам допоможе сьогодні пані Дар'я. Доброго вам дня, ми раді вас вітати. Всім добрий день, добрий ранок, мабуть, ще навіть. Рада бачити. Привіт, Ірина. Всім гай, добрий ранок. Дійсно, сьогодні ми будемо з вами готуватися до Нового року, але яким чином ми дізнаємося про традиції різних країн світу, адже традиції у нас відрізняються. Сьогодні ми подивимося, що є особливого в нашій країні і в країнах, наприклад, сусідів, чим відрізняється святкування Нового року. Добрий день ще всім, хто приєднується. І щойно я також пані Дар'ї розповідала, для мене Новий рік взагалі особливе свято, тому що в цей день я ще й народилася. У мене завтра подвійне свято, я святкую завжди день народження, і потім вже і Новий рік. Уявляєте собі, який насичений в мене день. От, так що я готуюся дуже ретельно і насичено. Скажи, Єлінка. Дуже красивий подарунок різдвяний і показала, що я хочу тобі ручку. Тобі подарували вже красивий подарунок? Чи ти чекаєш подарунок трішки? Я не почула. Чекаю. Чекаєш. Я знаю, що Новий рік буде. У нас там є ялиночка, і папа її приніс тільки маленьку. Ми про це поговоримо. Чи всі в країнах є ялиночки, чи усюди дарують подарунки? Зараз подивимося з вами. Міланочка, каже синочку. А в мого дідуся також на Новий рік день народження. І ще я читала про традиції в різних країнах. О, супер, Мілан. Ну, ти, значить, сьогодні будеш моя помічниця, а дідуся вітає зі святом завтра від мене. Так, Мірослав, Мірослава ще щось хотіла додати. Я хотіла вас повітати з днем народження. А, ну то завтра. Завтра пиши. Буду рада приймати привітання. Дуже дякую. Ну що ж, поїхали тоді дивитися, які традиції є в різних країнах світу. Я пропоную, поки я відкрию зараз презентацію, ну, обговоримо, да, а які ж традиції є у нас в Україні. В Україні як ми святкуємо Новий рік? Що ми з вами робимо? Так, ану, Мілана, так. Що ж ти, як же ти вже підготувалась? Так, по-перше. Вся сім'я сідає за стіл. Ага. Люди дарують одне одному різні подарунки. Добре. Прикрашають люди ялинку. Ялинку ми прикрашаємо, добре. Даша, що ми накриваємо на святковий стіл? Олів'є. Олів'є. Що ще наставляємо? Мандарини є? Бутерброди. А? Мандарини, бутерброди. Шампанське ще, так, дорослі п'ють. Перки. І цукерки, звісно, мабуть. Так, Максимчику, а хто приносить нам подарунки в Новий рік? Санта-Клаус і Святий Миколай. І ще наряджаємо віночки. Так, різдвяні віночки. Ну, це вже до нас, до речі, прийшла традиція, різдвяні віночки з іншої країни, так. Але дійсно, ну, у нас по класиці, ми накриваємо новорічний стіл, прикрашаємо ялинку. І чекаємо зустрічі Нового року з 31 на 1. Але не всі в країнах світу такі традиції. Тому ми подивимося, які ж традиції є в інших країнах.
Ну, почнемо із країни Франції. От, як ви думаєте, чи полюбляють французи, от як ми, солодощі? У нас обов'язково мають бути цукерки. Чи люблять вони солодощі? Хто думає так, ставить лайк, хто думає ні, ставить ось так, дизлайк. Так, бачу лайки. Бачу лайки, так. Ага, бачу, бачу. Але насправді французи не так дуже люблять солодощі, і вони використовують замість солодкого, наприклад, торту, вони випікають пиріг із бобів. От, тобто беруть там або квасольку, і з нею роблять справжній різдвяний пиріг. От, і в них є такий це символ такого щасливого святкування Нового року, це якщо вони їдять бобові. От, ну і якби біб цей такий головний гість програми. Ось цей, наприклад, так виглядає пиріг. От. Це така із особливості, так? Святкування Нового року дуже схоже на наше, але от така є особливість. Так, Англія. Англія зустрічає Новий рік з фейерверками. Дуже люблять запускати фейерверки. А якщо гості приходять із віскі, да, зі спиртним напоєм, з хлібом в руках, а також із маточком вугілля, це значить, що цього гостя завжди з відкритим серцем зустрічають у домі, адже він принесе радість. Тобто у них є такий символ свято, шматочок вугілля, значить добробут і злагоду ви приносите до когось в гості. От, вважаю, що приносить це щастя. Якраз от віночки, це прийшло звідти, з Америки та з Англії, прикрашання будинка віночками. От. Італія. Італійці взагалі класні. Після того, як пролунало 12 курантів та зустріли Новий рік, що роблять італійці? Беруть, викидають прямо з вікна усі свої старі речі. Уявляєте собі? Ось така у них є традиція. Вони вважають, що якщо викинути всі старі речі, ну, Новий рік ти заходиш вже оновлений, очищаєшся від цього старого. Тому після Нового року під вікнами на вулицях можна побачити ось такі прям смітники. Потім це люди все прибирають. Так, такі є традиція. І це нормально прямо з вікна викидати усе сміття. Мілана, кажи. Так, Мілана? Я про таке читала, і там навіть картинка була. Так, це правда. Люди, ну, в них є така традиція, і це нормально. От Новий рік все повикидали з вікна. І всі щасливі. Якщо коробку виконати, то може комусь на голову впасти коробку. Ну, так, звичайно, типу, всі святкують вдома і всі викидають одночасно, то начебто таких ситуацій не було. Але так, треба бути обачними. Іспанія. Я взагалі дуже люблю Іспанію. Іспанія тепла країна, там вирощують виноград. Тому, знаєте, у нас така традиція є, я не знаю, хто з вас робить це чи ні. От коли б'є от 12 курантів, б'ється 12 секунд до Нового року, і ми маємо за цей період загадати бажання. Хто так робить? Всі рахують. Ні, ніхто так не робить за цей період загадати. Ми в мене ще маленькі, от, але дорослі часто так роблять. Кажи, Мілан, ти так робиш? Так. От. Перед, коли ви підростете, можливо, будете святкувати саме новорічну ніч до 12-ї, перед цим чекає 12 секунд і придумують бажання, і тоді дорослі випивають шампанське. От. А в Іспанії прийнято за ці 12 секунд з'їсти 12 виноградинок. І вважається, якщо ти 12 виноградинок з'їси, буде щастя в новому році. От. Але треба саме 12. Відповідно, ну скільки місяців у році, так? Тобто на кожен типу місяць, щоб у нас був щасливий. І важливо не помилитися у числі. Тому, якщо ви зайдете перед Новим роком в іспанський магазин, ви побачите пакетики фасовані по 12 виноградинок.
Аби люди відразу брали ці пакети, коли ці куранти б'ють, і з'їдали 12 щоденько ягідок. Можливо, хтось цього року спробує себе відчути іспанцем і теж зробить таку традицію за ці 12 курантів з'їсти 12 виноградинок. Після нового року з вами зустрінуся, може розкажете, яка традиція сподобалась вам і яку використали. Так, Мирослав, кажи. Кажи, зараз мікрофончик зараз. Я б зробила таку традицію. Ти б хотіла, так? Я б хотіла це зробити, але один мінус. У нас нема винограду. Ну, можна в супермаркеті зараз продають, можна купити, піти так, зробити таку традицію. Так. У Шотландії. Шотландія дуже цікава. Вони підпалюють бочки з дьогтем. Ну, дьогть допомагає розпалитися вогню. От, і прикрашають цими бочками усі вулиці своїх поселень. От, таким чином вони проводжають старий рік, типу освітлюють йому дорогу, щоб він йшов собі, а нове і гарне все приходило. І ось так виглядають новорічні вулиці у Шотландії. Ось така цікава традиція. Болгари роблять спеціально таку, беруть палочку з кизилу, вони її прикрашають червоною ниткою, головками чеснику, чорносливом, монетами, горіхами, і вважають, що ось така екібана принесе щастя і злагоду у їхні будинки. І ось так, ну це один із прикладів, так як виглядає ця прикрашена гілочка. О, чим багатше, чим більше сюди навішати, тим більше щастя буде. А в США на вулиці Таймс-сквер є такий цікавий момент. Вони беруть величезну кулю, от, і вона поступово опускається вниз до людей. Така величезна куля, опускається вона донизу, і за 10 секунд до святкування Нового року, саме в момент 0000, вилітають з цієї великої кулі величезна кількість малих куль, серпантину, і вся вулиця перетворюється ось таке в новорічне сяйво. Я начебто як з неба летить конфеті, маленькі кульки, і дійсно створюється така новорічна атмосфера. Ну, люди того чекають, на вулиці стоять, уявляєте, це такий бух, і така от краса виходить. Я б сама хотіла побувати на такому заході. Так, перевнесемося в азіатські країни з вами. От в Японії вони прикрашають бамбукові граблі. Не прибирають вони тими граблями, ні-ні. Вважається, що ці граблі загрібають, допомагають начебто людям загрібати мир, злагоду і щастя до їхніх будинків. Тому в Японії ви побачите ось такі цікаві цюдернацькі граблі. От. До речі, а який ми рік зустрічаємо? Рік, символ року цього, хто буде? Так, Максимчику. Новий рік. Так, а хто символ цього року? Дід Мороз і Санта-Клаус і Святий Миколай. Так, ну це персони, які приносять нам подарунки, Даша. А, ну, а символ року завжди якась тваринка є, так? А ну, Дашуня, скажи нам. Королик. Кролика, так? У кого вдома є вже символ року? Ви підготувалися? Так, Мілана, ще щось хочу додати. У когось є символ року цього річ вдома? У мене колись були. А, справжні? Ух ти! Ну, я маю на увазі, можливо, хоча б іграшку, заважається, що теж, якщо є символ року, то це буде, типу, на щастя, на удачу. Ух ти, Даша принесла нам маленького кролика, показує дуже гарно. Це кролик ще, і можна ще котика. Ой, у Міші є, бачу. Так, да, вважають або кролика, або... Ух ти, у всіх є іграшки, дуже багато іграшок, бачу, подіставали, і Аріна, бачу, символи року, клас, супер. Ну, а от в Австралії, і там Інну побачила, там мама підписана, круто.
побачила ваші іграшки, клас. Все, рік буде щасливий. Бачу. Женечка, що ти хотіла додати? Мілан, бачу. Буде рік кролика. Ага, рік кролика. Так, добре. В Австралії, якщо Максимчик казав, у нас Миколай Святий приносить подарунки, в Америці, наприклад, Санта-Клаус, то в Австралії Дід Мороз незвичайний. Він у них їздить традиційно не в шубі, як у нас, а в купальному костюмі, в плавках, діти. Дід Мороз в Австралії в плавках. І в нього офіційно не посох, наприклад, як Діда Мороза, а він носить із собою серф, бо він катається на океані, на серфу, бо там жарко, вдягає шапку і в плавках. Ось такий офіційно, це офіційно такий у них Дід Мороз. І прийнято в Австралії святкувати Новий рік на пляжі з коктейлем от, біля океану. Ось такий Новий рік зазвичай в Австралії. Так, от, а до речі, у Таїланді Новий рік зустрічають три рази – у лютому, у квітні і у січні. От, тому можна, якщо вам мало один раз святкувати Новий рік, можете поїхати у Таїланд і три рази відсвяткувати. Чому би ні? В Таїланді дуже тепло, тоді слони на вулиці виходять, поливають людей водою, люди веселяться, от. А є ще така країна, яка називається Панама. От. І рівно о 12-ті здіймається такий крик, що просто навіть жодні навушники не врятують вас. Бо прийнято, що треба кричати, веселитися. І в цей час всі автомобілі бібікають, б'ють дзвони. От. І здається, що просто вся країна перетворюється в якийсь суцільний хаос. Але у них так прийнято, що чим голосніше, тим, значить, яскравіше вони зустрічають Новий рік. От. Ну і в Панамі дійсно такий цілий карнавал новорічний відбувається. Так, ну деякі традиції я вам розказала. От, от, наприклад, ще в Аргентині вони розкидають дрібні шматочки конфеті або різних папірців, і вулиці такі становляться всі засипані. От, ну, це в Аргентині є така традиція. І я для вас підготувала невеличке завдання. Воно дуже просте. Ми спробуємо вгадати. Деякі традиції я вам вже розказала, а деякі ми спробуємо з тестів повгадувати з вами. Тому уважно слухайте питання, будемо намагатися дати правильні відповіді. Максимчик, кажи. Перебіг новорічного свята. І там ще була Україна. Україна була. Я вже прочитав, то ми на початку Україна. З тобою вже да, проговорили, тому ми вже не розглядаємо. І так. Готові пройти невеличкий передноворічний тест стосовно традицій? Тест і перевірити власні знання. Перше запитання. В якій країні 31 грудня їдять 12 виноградин, щоб у новому році був хороший урожай? У Франції, у Бразилії, у Іспанії, у Англії? Так, Аріна... В Іспанії. В Іспанії. Я думаю, абсолютно. Так, друге запитання. У Чехії короб – головна різдвяна страва. А що з коробами на Новий рік роблять у В'єтнамі? Влаштовують масову риболовлю, теж їдять, годують і випускають в річки, дарують один одному. Максим, що ти думаєш робити? Дарують один одному. Дарують. Ага, Мілан, думаєш? Я думаю, і це третій варіант. Третє запитання. Так, побачили, що навпаки її годують і випускають у ставки. Вважається, що це принесе їм вдачу. Тобто в Чехії навпаки запікають короба як головну страву, а там вигодовують їх і відпускають у цей день, аби вони принесли їм щастя. Увага! Третє питання. У якій з цих країн на Новий рік
небезпечно ходити під вікнами. У Німеччині, в Італії, у Чехії або у Франції. Денечка, де небезпечно ходити під вікнами? Так, Мілана. Будьте обережні у Італії. А чому в Італії обережними треба бути? Хто пам'ятає? Арін. Тримала ручку Аріна. Так, Мілан, чому? Тому що вони викидають всі старі свої речі. Вікно. Так, абсолютно вірно. Четверте питання, увага. Четверте запитання. Новий рік в цій країні називають Хогмані і зустрічають піснею на слова поета Роберта Бернса. Це Норвегія, Шотландія, Венесуела, Індія. Окей, Максим, а ну? Шотландія. Шотландія, Мирослава, ти як думаєш? Правильна відповідь, звичайно, це Шотландія. П'яте запитання. Бразильці зустрічають Новий рік на пляжі в одязі якого кольору? Жовтий, білий, синій. Кому який подобається? Кажіть, Мілан. Кому який подобається? Максим, ти як вважаєш? Синій. Вони одягнені в білий колір. Вважається білий, вони вдягаються, от, тому що білий, ну, у них за традицією приносить так само мир, злагоду в новому році. Шосте запитання. Який народ на Новий рік запікає хліб Васілопіта? Куди на щастя кладе монетку? Значить, греки, китайці, єгиптяни, так, що, як ти думаєш? Японці. Мені здається, японці. Ти думаєш за японці? Так, що думають мої юніки? Це греки. Сьоме запитання. Греки роблять такий хліб святковий з монеткою, так, щоб теж дати. Питання. У Чилі в новорічну ніч прийнято робити це шестирічним дівчаткам в знак визнання, що вони вже дорослі. Робити саме що? Дарувати морозиво, заплітати волосся, проколювати вуха, видавати паспорт. Так, от в Чилі, що ж роблять таким шестирічним дівчатам? Іра, як ти думаєш? Щоб ти зробила? Щоб видавати паспорт. Паспорт би собі в 6 років видала. Добре. Даша, а ти? Заплітати волосся. Волосся почала б зав'язувати. А Мілана? Заплітати волосся. Теж волосся б заплела. Максим, а ти як думаєш, що дівчатам треба робити? Видавати паспорт. Ух, паспорт. Так, Полінка, а ти що думаєш? Заплітати коси. Коси всі хочуть заплітати. Вони проколюють вуха. А вважається у Чилі, що дівчатка стають дорослі, коли проколюють вуха. Паспорт то ранувато давати. Паспорт там дають 16 або 18 років. А волосся що, ви з дитинства заплітаєте? Тому що коси у всіх довгі, щоб бути зручним. Восьме запитання. У Кот-д'Івуарі під Новий рік влаштовують гонки з цим предметом у році. Перемагає той, хто прибіг раніше всіх і не впустив символ щасливого життя. Що це за предмет? Яйце, лимон, паспорт, горіх. Паспорт. А кажи, Максим. Що? Яйце! Це яйце. Дев'яте запитання. Яйце. У Болгарії опівночі на Новий рік вимикають світло на 3 хвилини. Що треба робити весь цей час? Запалювати свічки, цілуватися, їсти болгарський перець, пити горілку. Максим, що треба робити? Запалювати свічки. Мілана, ти як думаєш?
їсти болгарський перець. І це цілуватися. Цілуватися, вимикають світло, щоб нікого не видно було, що всі цілувалися. А так, а чого перець можемо і просто так їсти, і горілку випити, а от свічки запалювати, що, ну, якщо тільки на 3 хвилини вимикають, це нічого не змінить. 10-те запитання. В останній день року, що минає, офісні працівники в цій країні викидають з вікон старі календарі, непотрібні відомості і бланки. Де це? Аргентина, Південна Корея, Уругвай, Німеччина. Іра, що скаже? Уругвай. Уругвай, Аріна. Це трапляється в Аргентині. Це і правильна відповідь. Так, це була Аргентина, така традиція, є схожа на італійську, але це роблять виключно офіс. 15-те запитання. За кілька хвилин до Нового року мешканці цієї країни наповнюють келихи водою і рівно о 12-й виливають її через відчинені вікна на вулицю. Так вони бажають один одному, щоб Новий рік був ясним і чистим, як вода. Де це? У Іспанії, на Кубі, у Швеції, в Афганістані. Так, тобто вважають, що треба побливатися водою. Мілан, як ти думаєш, де? Я думаю, в Кубі. На Кубі. Максим, а ти? Іспанія. В Іспанії. Іра? Де ти думаєш? Ти ж... У Куба. На Кубі, так. Даша, ти як думаєш? Швеція. Ага, Полінка, а ти? Куба. На Кубі, а не вірим. Чи це Куба, це Куба. Це Куба. На Кубі. 12-те, останнє запитання. У Греції є така традиція. Глава сім'ї виходить у двір і розбиває об стіну гранат, кавун, мандарин, хурму. Максим, що ми будемо розбивати у Греції? Гранат! Гранат, Мілана? Гранат. Так, Дорошенко. Він розбиває? Хтось там, хлопчик. Не встигла спитати, доки правильна відповідь вискочила. Ну, побачили, що це у нас гранат. Ну, можливо, якісь традиції різних країн світу вам сподобалися, і цьогоріч вдома ви теж реалізуєте яку-небудь із них. Але, будь ласка, що не виходить за межі нашого законодавства, а то ви, як в Італії, зараз почнете речі з вікна викидати, і зразу поліція приїде, ви так не лякайте. І цьогоріч фейерверки не можна запускати, тому, будь ласка, будьте з цим уважні. Так, яка традиція сподобалася найбільше Еліні? Еліна, яка? Еліна зависла, на жаль. Мені сподобалося. Мені сподобалося. Традиція Іспанії. Так, Даша, тобі? Мені сподобалось там, де 12 ягодок треба з'їсти. Це теж іспанська традиція. Рагнара, тобі? Де сміття з вікон викидають. В Італії, ага. Аріна, тобі? А мені сподобалось, де викидають за віконця мебель. Ага, це в Італії, так. А Дорошенко, хлопчик, як тебе звати? Мене звати Ілюша. Ілюша, а тобі яка традиція сподобалась? Мені сподобалося викидати речі. Ага, оце така, от бачите, яскрава, так. Іра, скажеш? Мені сподобалось там, де гранатами кидають. Ага, в Грецію цей гранат розбивати на так. Значить, Максим, а ти що запам'ятав? Викидати з вікон сміття і ще оце в Україні, якщо б там було. В Україні? Так. А ми просто під куранти бажання загадуємо. Так, Мілана, а тобі? Мені сподобалося
з Іспанії з'їдати 12 горошинок за 12. Виноградину. А мені, знаєте, якби я жила в теплій країні, мені ця традиція обливання водою теж подобається. Ну, у нас, звісно, таке холодно робити. Луїза, ти що скажеш? А, мені подобається загадувати в шлані Україні. Добре, Мирослава. Я живу в Україні. Мені дуже сподобалося пару. Так, кажи. Як вона називається? З'їсти виноградини. Ага. Розбивати оці штуки. Гранат, да? Ага. Гранати розбивати та загадувати бажання. І загадувати це бажання. Ну, я сподіваюся, що цьогоріч ви встигнете загадати усі бажання, які ви хочете, завтра в новорічну ніч. Я вас підготувала, тому можете використати нові традиції. А якщо раптово почитаєте нові якісь цікаві традиції, захочете з ними поділитися, пишіть в коментарях в Телеграмі. А я потім оберу найцікавіші, які ми сьогодні з вами не встигли обговорити. Я дякую всіх за участь в нашому занятті. Вітаю вас з прийдешніми святами. Гарного вам святкування. З наступаючим. До побачення. Дуже вам дякую, пані Дар'я. Сподіваюся, ви дізналися про себе багато нового. І, чесно кажучи, я б хотіла зустрічати як австралійці. Десь на пляжі і під палячим сонцем. Але все ж таки колись таке має бути. Тож на цей Новий рік я знаю, яке бажання загадувати. Мої любі сонечка, я вас вітаю і дуже чекаю вас на наступних наших заняттях. Не можемо вже без вас. Всіх цілую, обіймаю. Всім па-па. До зустрічі в новому році. До побачення.